9 в Україні. Усі ранкові новини четверга. Оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. На сході країни бойовики обстріляли автомобіль української групи розмінування. Армійці не постраждали, повідомили у штабі ООС. Поблизу селища Мирне ворог вдарив із протитанкових ракетних комплексів неподалік Новгородського із мінометів 82-го калібру. В околицях Авдіївки найманці застосували гранатомети. Минулої доби зафіксували 8 ворожих обстрілів. Понад півмільйона жителів окупованого Донбасу отримали російські паспорти. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова. За її словами, росіяни змушують українців у ОРДЛО міняти громадянство, погрожуючи звільненням з роботи. Документи за спрощеною процедурою здебільшого отримали працівники органів місцевої влади, вчителі та лікарі. Президент США Джо Байден висловив сподівання, що конфлікт на Близькому Сході найближчим часом буде вичерпано. Про це він заявив під час перемовин з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяго. США також направили на Близький Схід високопоставленого дипломата з метою закликати сторони припинити збройне протистояння. Раніше Кабінет безпеки Ізраїлю схвалив нові удари по об'єктах Хамасу на території сектора Гази. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Кажуть, це буде відповідь на ракетні удари по Ізраїлю. Напередодні під вогнем опинилися центральні та південні райони країни. 90% ракет перехопила система «Залізний купол», проте частина з них влучила в житлові будинки, поранивши цивільних. У США після кібератаки відновлює роботу один із найбільших трубопроводів «Колоніал». У компанії заявили, що процес може тривати кілька днів, водночас платити хакерам не збираються. Нагадаю, кібератака на трубопровід сталася 4 дні тому і призвела до дефіциту палива на південному сході США. Уряд оголосив Україні надзвичайний стан. Росія лише вдає боротьбу з порушенням міжнародних законів, натомість покриває злочинців, заявив міністр закордонних справ Великої Британії Домінік Рааб. За його словами, Москва прихистила злочинні кіберугруповання, які вдаються до атак, аби нашкодити Заходу та підірвати основи демократії. Окрім Росії, у хакерських нападах на різні інституції Рааб також звинуватив Китай, Північну Корею та Іран. 6813 випадків інфікування на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 346 пацієнтів померло. 19,5 тисяч одужало, повідомили у МОЗі. Найбільше випадків зараження у Києві, на Харківщині та Донеччині. За добу щеплення зробили понад 20 тисячам українців. Україна не має досить вакцин, щоб імунізувати всіх, хто став у чергу через додаток «Дія». Таке заявив головний державний санітарний лікар Віктор Ляшко. За його словами, насамперед щепитимуть пріоритетні групи тих, кому за 65 років. Нагадаю, раніше прем'єр Денис Шмигаль анонсував, що всі зареєстровані в додатку «Дія» зможуть отримати ін'єкцію вже з цих вихідних. На тепер таких понад півмільйона людей. Вакцин буде достатньо, вкотре запевнили у МОЗі. Нова партія препарату від Pfizer має надійти вже наступного тижня. Очільник відомства Максим Степанов наголосив, компанії-виробники, які заборгували перед Україною законтрактовані дози препаратів, уже почали їх відвантажувати. Раніше у МОЗі анонсували додаткові контракти з Pfizer на закупівлю ще 10 мільйонів доз вакцини. Очікували, що вони надійдуть до кінця року, але наразі про дати поставок нічого не відомо. Зараз, нарешті, компанії, які нам заборгували дози вакцин, з якими в нас укладені контракти, проплачені кошти, вони почали відвантажувати нам вакцини. Очікуємо найближчим часом, попередньо, починаючи з 17 травня, отримання Pfizer по ініціативі COVAX і по нашому прямому контракту. Очікуємо ще знову компанії Sinovac, очікуємо AstraZeneca. Німці, щоб імунізуватися від коронавірусу поза чергою, даються до хитрощів. На що йдуть та який новий термін з'явився у німецькій мові на хвилі вакцинного ажіотажу? Тетяна Логунова про все докладніше. Щодня число німців, які отримали щеплення, стає більшим у середньому на мільйон. І щодня зростає кількість людей, які намагаються імунізуватися поза чергою. Працівники центрів вакцинації, сімейні лікарі повідомляють про тисячі подібних випадків. Щоб потрапити до пріоритетної групи, люди фальшують дату народження і подають неправдиві дані про місце роботи. Або ж просто приходять і агресивно вимагають зробити їм протиковідну ін'єкцію.
Такий ажіотаж довкола вакцинації почався кілька днів тому, одразу після того, як уряд затвердив привілеї для щеплених. Їм дозволили без тестів на коронавірус відвідувати магазини, перукарні і не обмежувати соціальних контактів. А ще звільнили від дотримання карантину після подорожей за кордон. Напередодні сезону літніх відпусток це вкрай актуально. Відмовляти недостатньо, треба штрафувати. Німецькі медики вимагають запровадити матеріальне покарання для людей, які намагаються обманути державу. Не може бути так, що за неправильну парковку біля центру імунізації ви заплатите штраф, а за спробу обійти пріоритетність вакцинації – ні. Запровадити штрафи вже обіцяв і міністр охорони здоров'я Німеччини, але далі за погрози справа не зайшла. Тим часом у німецькій мові з'явився новий термін німецькою. Він звучить коротко – «Impfneid». Український переклад трохи довший – «Заздрість до вже вакцинованих». За даними соцопитувань, це почуття знайоме переважній частині німців, які ще очікують на щеплення. І постійно бачать у соцмережах усе нові і нові публікації друзів і знайомих, які вже захистилися від вірусу. Вважаю, що це несправедливо. Було би слушним, якби всі могли вакцинуватися одночасно. Психологи ж радять не соромитися цього почуття, тим паче, що вже незабаром для нього не буде жодної причини. У червні в Німеччині скасують пріоритетність імунізації і записатися на щеплення зможуть усі охочі. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чорногорія пропонує робити безплатні тести на ковід для туристів, чиї країни вимагають цього для повернення додому. А тим, хто підхопив інфекцію під час відпочинку, нададуть безкоштовне лікування. Так уряд країни прагне збільшити туристичний потік у цьому сезоні, аби відновити економіку. Раніше в країні скасували комендантську годину та заборону на рух міжміського транспорту на вихідних. Накопичення космічного сміття може заблокувати доступ до Всесвіту для майбутніх поколінь. За нормальних умов атмосфера Землі тягне непотріб із космосу та спалює його в своїй товщі, а підвищений рівень вуглекислого газу заважає це робити. Тож сміття залишається у Всесвіті. Науковці кажуть, якщо не вжити заходів, вже до 2100 року кількість космічного непотребу на орбіті може збільшитися у 50 разів. Вакансія «Наглядач замку» з'явилася у Великій Британії. Історична будівля 12 століття розташована на острові Сент-Майклз-Маунт. Дістатися туди можна лише човном під час припливу та прокладеною доріжкою під час відпливу. В одній частині замку досі мешкає родина першого власника, в іншій проводять екскурсії. В обов'язки офіцера входитиме охорона та щоденний обхід доступних для відвідувачів приміщень. Окрім того, наглядач повинен 5 ночей на тиждень проводити у будівлі. Придбати активний вулкан наразі можна в Ісландії. Район його виверження на півострові Рейк'янес. Земля там належить асоціації землевласників, їх в об'єднанні майже 20. І, за словами голови, вони отримали запити від ріелторів і кілька пропозицій вже на стадії розгляду. Та за яку суму пропонують придбати вулкан, поки що не розголошують. Виверження там почалося ще в березні, і туристи одразу стали влаштовувати біля вулкана пікніки та навіть грати у волейбол. Тому нові власники цілком зможуть заробляти на туризмі. Бабусі Китаю підкорюють вершини інтернет-простору. 23 жінки у поважному віці об'єдналися у спільноту, канал якої вже нараховує понад 7 мільйонів підписників. Як вдалося досягти такої популярності та чим дивують шанувальників? Далі в сюжеті. Усі ці жінки – учасниці спільноти «Модна бабуся». Щодо моди – безумовно. А ось на бабусь вони зовсім не схожі. Навіть попри те, що всі члени групи віком за 50. «Модна бабуся» – товариство, що об'єднує за 20 жінок, які прагнуть довести, що пенсія – це не кінець активного життя, а лише рестарт. Літні люди в наш час зовсім інші від попередніх поколінь. Ми гнучки, всього можемо навчитися. Молодь помиляється, коли думає, що пенсіонери вже ні до чого не здалі. Це геть не так. Насправді старші люди все знають і можуть. Модні бабусі штурмують соціальні мережі Китаю. Знімають однохвилинні відео та ведуть прямі трансляції. У роликах жінки то дефілюють вулицями Пекіна, а то діляться мудрістю прожитих років. Їхню творчість відстежують уже мільйони людей.
Коли я побачила себе на відео, то була дуже схвильована. Особливо, коли знати, що канал має багато шанувальників. У нас уже понад 7 мільйонів підписників. Від цього я завжди в піднесеному настрої і почуваюся дуже потрібною. У своїх відео жінки також висвітлюють і проблеми суспільства та створюють соціальні ролики. Наприклад, в одній з їхніх робіт чоловік спробував вдарити свою дівчину в магазині. Проте літня жінка стає на її захист. Завдяки таким роботам модним бабусям вже вдалося стати інфлюенсерами. Так нині називають людей, думка яких має значення для певної аудиторії. Я не очікувала, що стану інфлюенсером уже на старті проєкту. Ніколи про це навіть і не думала. Я вирішила почати знімати відео, коли просто сидіти вдома цілими днями вже набридло. Та головне завдання модних пенсіонерок – довести, що краса не тільки для молодих. І життя людей поважного віку може бути змістовним, насиченим, чудовим. Думаю, літні люди мають жити так, як хочуть, і залишатися оптимістами. Не треба думати про те, скільки вам років. Наше гасло – вік – це просто число. Модні бабусі стали не лише частиною онлайн-культури, а й економіки. Це покоління людей поважного віку – перше, яке має вищу освіту. Вони добре знаються на технологіях і через свої канали вміють рекламувати. А отже, й продавати сотні товарів. Лише за минулий рік торги китайських пенсіонерів у інтернеті оцінили в понад 900 мільярдів доларів. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Індійські лісники врятували панголіна від браконьєра. Чоловіка затримали з твариною, яку той планував продати. Панголіни, або, як їх ще називають, ящури, під загрозою зникнення. Виловлювати їх заборонено, та в країнах Азії вони цінні для контрабандистів, оскільки м'ясо та луску панголінів використовують у нетрадиційній медицині. Індійський браконьєр ще й виявився інфікованим COVID-19. Тест на коронавірус провели і для тварини. Наразі панголін на карантині. Аналіз крові, УЗД внутрішніх органів, рентген, огляд зубів – і це лише частина обов'язкового медогляду для ведмедів Закарпатського реабілітаційного центру. Цього року сюди приїхали ветеринари з усієї України, щоб обстежити клишоногих. Як реагують на медиків пацієнти, розкаже Мар'яна Мартин. Рентген, касети, компресори для стоматології, от вони, от портативний апарат УЗІ. Для діагностики серця, внутрішніх органів. З усім цим обладнанням дніпропетровський ветеринар Сергій та ще близько 10 ветлікарів різних профілів з усієї України приїхали в реабілітаційний центр бурих ведмедів на Закарпатті. На порядку денному плановий медогляд клишоногих. Перший на прийомі ведмідь Юра. Його вже ввели у стан медичного сну. Він дуже жирний, дуже впитаний, так як передні власники сильно його закормили. Біохімічні аналізи проведуться. І будемо знати, що з ним точно є. Зараз проведемо УЗІ серця, печінки. Цей бурий новосіл його місяць тому привезли з Косова. Перед тим, як випустити з карантинної зони, ведмедя обстежують. Усі результати протоколюють, щоб у подальшому контролювати здоров'я хижака. Такі планові медичні перевірки проводять тут щовесни. На протязі року ми дивимося, який ведмідь, як їсть, чи не худий і так далі. І підбираємо тварин для подальшого дослідження. Всі тварини, які мають оглядатися, знаходяться в карантинній зоні. Тут проводиться анестезія. Виманюють на огляд з паркової території ведмедів ласощами. А вже в карантинній зоні усипляють за допомогою спеціального автомата. Сплячого хижака затягують у клітку, а там і лікують. А доки одного оглядають, інших забавляє Галина. От його відволічу тепер від тої процедури. Мішка! Треба відлікати, тому що медик недавно прибув і ще не реабілітувався. Особливий процес лікування зубів. Їх у ведмедів 42. Стирання на 50%. Второй теж у нас каріс. Тепер з останнього йдемо. Можна шовк, я ставлю шовк. Далі норма. У реабілітаційний центр бурі потрапляють із жахливих умов. Тому майже у кожного проблеми. Візит до стоматолога чекає і на інших ведмедів. Та поки Юру оперують, клишоногі ніжаться на сонечку і радо спілкуються з туристами. Дуже великий, дуже класний, дуже небезпечний. Не лічать, а вобіться. Гарно, круто, але шкода ведмедів.
Медогляд ведмедів триватиме 2 дні. Після проведення необхідних процедур клишоногі добу відлежуватимуться у карантинній зоні, а потім розбредуться територією парку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал «Інтер». Закарпатська область. Качка-рекордсменка живе в селі Узин Київської області. Глащі породи українська сіра Чубата виповнилося 25 років. І це рекорд для України. Познайомилися з Глашею і наші кореспонденти. Ми завітали до міста Узин, щоб на власні очі побачити качку Глашу, яку визнали найстаршою качкою в Україні. Добрий день. Добрий день. Раді зустрічати нашу ювілярку. Привіт. Привіталися. Світу Глаша вже побачила, адже вилупилася 25 років тому. Там у тьоті зайшов на подвір'я, і там я побачив такі красені качки, які з хохолками, як принцеси. І мені так захотілося бажання розвести їх. Таке маленьке каченя з'явилося в родині Іщенків. Глашовці сім'ї люблять усі. Я заходжу і говорю рано: доброго ранку, Глаша, гордість наша. І вона кря-кря. Аби офіційно визнати рекордсменкою довгожителькою, качку оглянув орнітолог. Зокрема, послухав серце, оглянув лапки, на яких є великі мозолі, показник довготривалого життя. Відкривав дзьоба, зубів у качки вже нема. Орнітологи кажуть, представники таких порід живуть 20 років, а якщо догляд хороший, то й 25. Вони за нею гарно доглядали, проводили всі профілактичні і щеплення, і обробки. І це дало дуже великий фактор тому, що ця тваринка стільки прожила. У сім'ї Іщенків тварини-довгожителі не дивина. Скажімо, кішці зараз 17 років, кролики живуть до 10. А Глаша мала в господарстві вірну подругу – курку Розу, яка прожила 18 років. Це треба тільки бачить було. Таке у людей не побачиш, у такого дружнього відношення. Вона ж її опікала, вона ж на одне очко не добачає. Вона її водила, забирала і спати. Дивіться, Даша. Едуард Філімонович. Льоня. Ну, отак. Знаєте, воно до тебе тулиться. У чому таємниця довголіття їхніх тварин? Господарі кажуть, передусім, любов до них. Сергій Ружицький, Лариса Золотарюк, Євген Камінський. Новини телеканалу «Інтер». І це вся інформація на тепер. Мої колеги вже готують наступний випуск новин. Він буде о півдні. Гарного вам настрою та вдалого дня. Чекатиму на вас завтра зранку. We'll be right back.